прогулянка в надвечір'ї. Вона дуже часто буває продуктивною, тому що кадри передзахіднього сонця освітлюють певним ракурсом оточення, яке буває дуже-дуже яскравим. Маю намір розширити трохи діапазон своїх відео, теми своїх відео, такою рубрикою «Казки для дорослих». Це хто зумів уже пережити певні бурхливі емоційні роки юності. Дуже велика загрузка у зрілості, коли треба піднімати своє молоде. Покоління і турбуватися про старше покоління для своїх задумів буває мало часу, але життя не стоїть на місці. Час біжить, і настає той момент, коли є можливість втілити, спробувати втілити в життя певні задумки, які стосуються не тільки первинних потреб людини. Їжа на столі, криша над головою, а є ще певні душевні і духовні потреби, які людина намагається задовольнити. От тут може прийти на допомогу задум казки для дорослих.